Щоб публікувала єврейська дівчина за часів Голокосту, будь у неї інстаграм. Про це розповідає акаунт Єва Сторіс, який ведеться від імені Єви Хейман, яка загинула в Освенцимі у 1944 році. Проект був створений ізраїльським мультимільйонером Матико Хаві і його дочкою Маєю. Головна героїня – угорська єврейка Єва, якій присвячено проект. Загинула у часи Голокосту, коли їй було 13 років. Публікації в акаунті засновані на записах щоденника дівчини, який вона вела останні кілька місяців свого життя. Пізніше по ньому випустили книгу. Кохаві стверджує, що подібний проект – це новий спосіб збереження історичної пам'яті. Проект знімали на території України, в основному у Львові. Вартість проекту склала 5 мільйонів доларів. Стартував проект 1 травня. Цього дня в Ізраїлі відзначають День катастрофи і героїзму євреїв Європи і Північної Африки.